Вітаю вас на телеканалі «Сфера», інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі четвер, 8 серпня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі. Клеменську лікарню не закриють, а модернізують. Нагадаємо, жителька села Зоря Рівненського району Валентина Душа із занепокоєнням звернулась до президента України на телепроект «Діалог з країною» і попросила посприяти, аби медзаклад у Клевені працював надалі. Днями стан лікарні проревізувала заступниця голови облдержадміністрації Світлана Сад. Чи усім залишилась задоволена та яка доля в результаті чекає на медзаклад, з'ясовували і наші журналісти. Клеменська лікарня нині має статус районної та обслуговує понад 90 тисяч людей. Із ревізією днями її відвідала заступниця голови облдержадміністрації Світлана Сад, аби найперше перевірити, як працює сучасне обладнання, придбане за кошти цільової субвенції із держказни. А саме рентген-діагностичний комплекс вартістю понад 1 мільйон гривень. Медики запевнили, завдяки оновленню апаратури доза опромінення пацієнтів зменшилась 4 рази в порівнянні з обстеженням на радянському застарілому устаткуванні. Відчули на собі зміни і пацієнти. Дуже добре, дуже. Мене привезли лежачу сюди. А доктор задовольний мене поділив. Добре, що є лікарня. Добре, що не треба в Рівне їхати, правда? А що в Рівне? Як нам добиратися в Рівне? Є швидкі допомоги, є своя, яка чергує, яка возить, яка відвозить. Так, забрала. Так, дівчатка, ви дужуйте, бо картоплі хто буде покрасити? Лікарня ця не закривається, вона навпаки модернізується, навпаки йде дуже багато капіталовкладень з району. За минулий рік було зроблено 3 відділення. Із централізованих закупок із держбюджету Клевенська лікарня торік одержала 2 операційні столи, електрокардіографи та апаратуру для реанімації. Тим часом із районної скарбниці на переоснащення медзакладу витратили понад 166 тисяч гривень. У нас сьогодні зроблено хороше дитяче відділення, ми відремонтували хірургічне відділення, ми закупили ряд лікувального обладнання, ряд діагностичного обладнання. Зараз плануємо провести капітальний ремонт терапевтичного корпусу ціло. Там 3 відділення. Якщо ми це зробимо, значить лікарня буде оновлена. Загалом за 3 останні роки на ремонт реанімаційного, хірургічного та дитячого відділень із районної казни витратили майже 1 мільйон гривень. Ще за 138 тисяч придбали новий автомобіль швидкої допомоги. В результаті заступниця голови облдержадміністрації Світлана Сад запевнила і заспокоїла громаду. Клеменська лікарня повноцінно працюватиме і надалі. Ірина Мороз, випуск новин. На 2 доби перекриють рух транспорту у Рівному, зокрема на вулиці Олени Таліги з 9 по 10 серпня. Перекритою буде ділянка від Вербової до Павлюченка. Причина – виконання робіт з аварійного ремонту зливної каналізації. Про це повідомили з міськвиконкому у Рівному. На Рівненщині відкрили контактний центр оперативного реагування на неправомірні дії працівників міліції. Ініціатором створення став начальник обласного управління МВС Василь Лазутко. Центр вже працює в оперативному режимі цілодобово. Як приймають скарги краян і чи є вже перші невдоволення, дізнавались наші журналісти. Вилити душу, себто поскаржитись на неправомірні дії міліції, тепер можна буде на спеціальну гарячу лінію. З ініціативи начальника обласного управління МВС Василя Лазутка свою роботу розпочав контактний центр оперативного реагування на неправомірні дії правоохоронних органів. Дзвінки приймаються цілодобово та навіть анонімно. Всі телефонні дзвінки, які надходять до контактного центру, вони теж фіксуються в комп'ютері, надходять на цей телефон або на мобільний телефон. Все записується. Відразу вже реєструється в журналі, передаються оперативному черговому і доповідається начальника управління. І відразу вже виїжджає відповідальне від керівництва або заступник відповідального від керівництва і до людини, і певним чином реагує. За останню добу скарг від краян представники центру, кажуть, не отримували. Проте останнім часом такі були, але незначні, констатує головний міліціонер області. Є правопорушення, є скарги на дії співробітників міліції, але ж таких, що казали, що... До речі, практично 2 відкриті кримінальних провадження по Кузнєцовську, але ж там самі події були раніше.
пишуть зараз, враховуючи новий кримінальний процесуальний кодекс, якщо заява надходить до прокуратури або ми ініціюємо, то зразу відкривається кримінальне провадження, а воно може бути і закрите. Якщо оголошено про підозру, то є перспектива направлена до суду. У нас таких тільки 10. Де оголошено про підозру співробітникам міліції. У інших містах України вже реагують на порушення з боку представників правоохоронних органів за допомогою подібних контактних центрів. Рівненське управління ж звертається до краян з проханням не боятись говорити правду, бути об'єктивними і, головне, небайдужими. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. На Рівненщині один з найнижчих в Україні показників профзахворюваності. Він торік становив 0,7 випадки на 10 тисяч людей. Найбільша ж кількість профзахворювань в Україні зареєстрована у Донецькій, Луганській, Дніпропетровській, Львівській областях. У Рівненській, навпаки, минулого року спостерігалось значне зниження показника на понад 66%, повідомляє Головне управління Держсанепідемслужби області. Будівельна галузь є однією з найважливіших галузей народного господарства поряд з сільськогосподарською. Адже капітальне будівництво, напевно, як жодна інша галузь економіки, створює велику кількість робочих місць і споживає продукцію багатьох галузей народного господарства. Про те ж, якими темпами на Рівненщині розвивається будівництво, говорили сьогодні посадовці спільно з будівельниками на урочистих зборах з нагоди професійного свята останніх. Продовжить Владислав Остецюк. У другу неділю серпня діючі будівельники разом з ветеранами цієї галузі відзначають своє професійне свято. Це, в свою чергу, чудова нагода не лише вкотре почути визнання своєї роботи від колег та представників влади, але й підбити підсумки та обговорити подальші перспективи розвитку галузі. Тим більше, що говорити є про що, зазначив Василь Берташ. Лише цьогоріч на Рівненщину з держказни надійшло 250 мільйонів гривень для капітального будівництва. За перше півріччя будівельникам краю вдалося здати в експлуатацію на 40% житлових площ більше, ніж за аналогічний період минулого року. Не зменшувати темпи будівництва планують і у наступному році. Надалі буде продовжуватися програма будівництва шкіл. Тому що ви знаєте, що область має найбільшу народжуваність, ми з цим пишаємось, це наші дітки, і треба, щоб вони навчались в таких європейських умовах, отримали міцні знання, щоб в майбутньому вони себе реалізували. Також це спортивні об'єкти. Ви знаєте, що треба і наш стадіон «Авангард», тому що там спортсмени сьогодні займаються дуже хороших умовах. Також сьогодні треба по районам, щоб кожен район мав такий сучасний спортивний заклад. Проте втримати сьогодні на будівельному ринку для підприємців завдання не із легких, розповідає голова Асоціації будівельників краю Ігор Мічуда. Нині в його організації, котра займається захистом прав будівельників і їх юридичним супроводом, залишилось лише 51 підприємець. Але частка колишніх членів асоціації просто не змогли бути надалі конкурентоспроможними і згорнули свій бізнес. Основні причини – це тиск фіскальних органів наших, які спрощення системи будівництва задекларовані на бумагах, а насправді зовсім це жорсткіші штрафи. Визначення замість того, що контролюючі органи приходять, замість того, щоб вказати на недоліки і дати якийсь час на виправлення, вони тут же штрафують, тим самим пригнічуючи будівельника і ставлячи його на коліна, накладаючи той штраф, який деколи йому не під силу. За результатами соцопитування, сьогодні краяни насамперед хочуть бачити в своїх населених пунктах хороші дороги, на що і буде в подальшому націлена робота будівельників. Тут, за словами очільника Рівненщини, пріоритет у виконанні робіт капітального будівництва буде надаватися саме місцевим будівельникам. Владислав Остецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Сьогодні у вишах України третя хвиля зарахування вступників. Оприлюднено останні списки абітурієнтів, рекомендованих до зарахування за кошти державного бюджету. Під час третьої хвилі виключаються вступники, які були рекомендовані до зарахування, але не подали в період з 5 по 7 серпня оригінали документів. У підсумку їхні місця повинні зайняти абітурієнти, які знаходились нижче у списку. Вони повинні подати усі необхідні оригінали документів протягом 8-10 серпня. Серпня включно, повідомляє прес-служба Міністерства освіти і науки України.
Золота, 2 срібні та 1 бронзова медалі. Такий врожай зібрали на 22-х літніх дефолімпійських іграх рівненські спортсмени із вадами слуху. На батьківщини сонячної Болгарії вони повернулись 5 серпня. Нагадаємо, вперше за незалежність України збірна нашої держави здобула найбільшу кількість нагород та в загальному заліку посіла 2-е місце. Сьогодні з перемогою рівненських дефлімпійців привітав і очільник області Василь Берташ, як саме бачила наша Юлія Бублей. Здобути перемогу не завадила навіть травма. Чемпіонка світу із дзюдо Катерина Гусєва знову довела, що вона найкраща. І на 22-х літніх дефлімпійських іграх, які проходили з 25 липня по 4 серпня у столиці Болгарії Софії, виборола золото. Сьогодні Катерина зізнається, навіть гадки не мала, що може перемогти. На цей період часу з чемпіонату світу до дефлімпійських ігор в мене не було ні одних відкритих змагань і в Україні, і за межами України, тобто змагального досвіду не вистачало. І була якась невпевненість. Хоча всі навколо вірили в мене, мабуть, більше, ніж я в себе саму. Тому що дана травма, вона... Ну, якби я боялася зробити лишній рух, щоб не травмуватися далі, щоб зробити там технічний кидок до кінця. Втім, золото легко не далося. Тренер Катерини Михайло Романкевич розповідає, довелося добряче попрацювати. Катя йшла до своєї медалі 15 років. Тобто 2 рази від тренування. Утро ввечері, якщо вона знаходиться на навчально-тренувальному зборі, чи вона, чи будь-який спортсмен, це ще зарядка. І плюс 2 тренування. Тобто майже виходить 8-часовий робочий день у спортсмена. Окрім Катерини, на дефлімпійські ігри до Болгарії поїхали ще 2 спортсменів із Рівненщини – Сергій Драч та Сергій Фролов. У загальному заліку із своїх видів спорту вони стали срібними призерами Олімпіади. До золота українській збірні із футболу, як розповів Фролов, не вистачило зовсім трішки. У фінал потрапили з Росією. Дуже сильний був суперник. Більшість у нашій команді були травмовані. Але ми грали до кінця. І з рахунком 1-2 ми програли команді Росії. Дякую за перемогу, сказали рівненським дефлімпійцям і обласні чиновники. Втім, окрім теплих слів, очікує на них ще й матеріальне заохочення. Вони отримають понад 30 тисяч гривень кожен. Щоправда, невеликими порціями протягом року. Нашим спортсменам виділена суттєва грошова винагорода. І також від області будуть сьогодні вручені грошові сертифікати. Так що я ще раз засвідчую свою повагу до спортсменів, тренерів і надіюся, що на слідуючу Олімпіаду ми ще будемо мати більше медалей. Вперше за роки незалежності наша збірна на дефлімпійських іграх здобула найбільшу кількість нагород та в загальному заліку посіла 2-е місце, поступившись лише східній сусідці – Росії. Загалом українські дефлімпійці поповнили скарбничку 21 золотою, 30 срібними та 37 бронзовими медалями. Юлія Бублей, Вадим Дроздюк, випуск новин. Перемагати вам, незважаючи ні на що, бажає колектив телеканалу «Сфера». Встановлюйте власні рекорди у житті. На сьогодні ж це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Також із пропозиціями телефонуйте до редакції за номером 45 10 70. Я ж прощаюсь з вами. Дякую, що залишаєтесь з нами. На все добре.